Ми всі чекали, я також чекав, і нарешті ми дійшли до UI-компонентів. Радий вітати усіх, хто дійшов аж сюди, та також всіх, хто доєднався до цього курсу саме заради UI-компонентів. Я трохи загнався з відосами по 1,5-2 години, бо їх складно знімати, складно монтувати. Сподіваюся, саме це відео вийде коротшим, бо в цілому я цю тему розбив на декілька відео. Перш ніж ми почнемо, хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я публікую анонси, інсайди та розгорнуто відповідаю на усе, що вас цікавить, чи ділюся своїми думками. І до цього каналу також створена група для комунікації та взаємодії з вами. Якщо у вас є питання по курсу, складнощі з повторенням прикладів, робочі питання по задачах, особисті питання до мене, заходьте в цю групу, я буду радий вас там бачити та взаємодіяти з кожним. Ще окремо хотів би подякувати людям, які вже підтримали цей проєкт донатом. Нагадую, що цей курс на Ютубі буде повним та абсолютно безкоштовним. Але так як канал новий, в ньому відсутня будь-яка монетизація. Поки що. Тому єдиний спосіб підтримати мене – це монобанки з різною валютою, посилання на які я додаю до кожного відео. І ви їх можете знайти у описі внизу. А також для бажаючих ось QR-код на гривневу банку. Також хочу підкреслити, що 50% всіх донатів будуть передані на ЗСУ. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі та тицькайте дзвіночок, щоб не пропустити виходу нових відео. Що ж, на цьому можемо починати, влаштовуйтесь зручніше. В минулому відео ми познайомилися з бібліотекою _JS, яка одночасно є і набором утиліт, і шаблонізатором. І якщо розглядати її саме як шаблонізатор, то вона здатна тільки відображати дані, які їй передали. Але в другій Magento з цим могли впоратись і звичайні PHTML-шаблони. В цілому JavaScript як мова з'явилася для вирішення інтерактивності користувача з UI-елементами на вашому сайті. Думаю, не треба казати, до якого рівня це вже дійшло на новітніх проєктах. Але на момент створення другої Magento всіх, в принципі, задовільняла робота jQuery. Але не саму Magento. Як ви знаєте, є багато складної логіки як в адмінці, так і на чекауті, і потрібен інструмент, який буде вирішувати задачі по інтерактивності. Варто сказати, що вже тоді існував React, 1 рік чи 2, але навколо нього поставало дуже багато питань щодо використання, бо ліцензія була від Фейсбуку з певними юридичними проблемами і було дуже ризиковано тягнути таке собі до проєкту. Але звісно, з часом ці питання вирішили, але Magento вже запустилася. Тому під час створення другої Magento core-команда вирішила використати Knockout.js. На той момент це був дійсно моцний інструмент, який міг вирішити багато питань, на які jQuery точно не вистачило. І головне, що Knockout має MIT-ліцензію, що дозволяє його використовувати в будь-якому комерційному проєкті, не маючи жодних проблем з правами. І саме сьогодні ми розглянемо Knockout без Magento. Розберемося, як використовувати його в чистому вигляді, які прикольні фічі він має, як в цілому працювати з шаблонізатором, байдінгами, view-моделями, обсервами. Та поглянемо на недоліки, щоб зрозуміти, чому в Magento Knockout трохи чи зовсім інший. Перш ніж розбиратися самим нокаутом, пропоную підготувати усе для роботи. Так як ми будемо розглядати чистий нокаут без Magento, то сьогодні нам не знадобиться той проєкт, який ми встановлювали до того. Відповідно, докер нам також не потрібен. І якщо до того у вас не було PHP шторму, то сьогодні ми можемо розглянути інструменти, які доступні усім, тобто безкоштовні. І пропоную обрати щось сучасне, наприклад, Webpack. І так як сьогодні ми будемо працювати тільки з HTML та JavaScript кодом, єдине, що нам знадобиться, це Live Reload. Тобто, що браузер автоматично оновлював сторінку, коли ми пишемо якийсь код та зберігаємо його. Для цього давайте перейдемо в директорію, де в нас є наші проекти. У мене це директорія DevMain. І тут я хочу створити нову папку Knockout та одразу перейти до неї. Якщо до того ви не працювали з Webpack, вам знадобиться встановити всього одну команду. Це npm install global. І тут в залежності Webpack та Webpack CLI. Тобто всього два пакети. Я цю команду виконувати не буду, бо в мене це вже встановлено. І можете виконати цю команду, дочекатися, коли ці пакети встановлюються, і далі рухатись зі мною. І далі нас цікавить команда npx, webpack і init. І тут ми маємо неочікувану помилку. Я просто переплутав букви і написав webback замість webpack.
Але таке трапляється. Давайте я знову напишу npx, webpack, init. І тут я оберу ES6, dev-сервер, за допомогою якого в нас і буде працювати live reload. Тут так, PVA нам не потрібен, і для CSS нам також нічого не потрібно. І у якості пакет менеджера я можу обрати PNPM, ви можете обрати будь-який пакетний менеджер. За замовчуванням це буде NPM швидше за все. Супер, у нас все встановилося, помилок немає. І давайте я створю новий таб, перейду в ту саму директорію, dev main knockout, і запущу наступну команду npx webpack serve. Як ми бачимо, у нас все працює. І єдиний нюанс, про який я казав, що коли ми будемо змінювати HTML та JavaScript код, нам потрібно, щоб браузер оновлював сторінку автоматично. Але ця фіча буде працювати тільки для файлів, які знаходяться у папці src. І швидше за все тільки JavaScript файли, бо саме файл у папці src index.js є entry point, щоб працював наш проєкт. А якщо ми подивимося, що в нас є, саме по файлам та папкам, бачимо, що індекс HTML, з якого все починається, він лежить саме у папці Knockout. А у папці src ми бачимо наш index.js. Давайте відкриємо DevTools у браузері і бачимо, що index.js виводить нам Hello World. Давайте спробуємо змінити цей напис. Як ми бачимо, коли ми змінили JS файл, автоматично перезавантажила сторінка, і у браузері ми бачимо Hello World 2. Але якщо ми підемо до нашого index.html і спробуємо щось змінити, то, як ми бачимо, сторінка перезавантажилась, але напис не змінився. І нам потрібно руцями це оновлювати, щоб побачити зміни саме у HTML. То, щоб це змінити, нам трохи треба підправити файл конфігурації для веб-паку. Давайте його відкриємо, він знаходиться у тій самій директорії, в якій лежить index.html, тобто корнева директорія knockout, яку ми створили. І нас тут цікавить файл webpack.config.js. Відкриваємо його. І на 13-му рядку ми бачимо об'єкт DevServer, в якому ми можемо писати додаткові умови. І тут я хочу дописати watch files. І тут ми вкажемо index.html. І поки ми знаходимося в цьому файлі конфігурації, хочу звернути вашу увагу на ось ці додаткові консологи, які нам насправді не дуже потрібні. То ми можемо, в принципі, це виправити, додавши до конфігурації DevServer client. Це буде об'єкт. І тут ключ login. І вкажемо як значення none. Зберігаємо, і цей файл можна закрити. І я хочу повернутися до другого табу, там де ми запускали npx webpack init, та просто перезапустити цю команду, щоб з новою конфігурацією вже все працювало. Давайте тут закриємо, знову відкриємо DevTools, перейдемо до першого табу і спробуємо щось змінити. І тепер бачимо, що при зміні в HTML файлі у нас також оновлюється сторінка у браузері. І тепер, в принципі, в обох файлах ми можемо видалити усе. Єдине, що нам залишилось, це підключити Knockout. І пропоную це зробити найпростішим способом, просто прямою лінкою на CDN. Давайте перейдемо на сайт Knockout. І тут сторінка Download Install. Гортаємо донизу, і тут бачимо CDN і можемо скопіювати ось цю лінку. І тут нам знадобиться використати скрипт src, вставити наше посилання і зберегти сторінку. В принципі, це все, і тепер ми можемо розбиратися безпосередньо з самим нокаутом. З коробки в нокауті не так багато речей насправді існує. То я сподіваюся, ми з ними швидко розберемося. І перше, про що ми будемо говорити, це, звісно, байдінги. Але щоб краще зрозуміти, які проблеми ці байдінги будуть вирішувати, пропоную написати якийсь код на звичайному HTML та JS. Наприклад, у нас буде tag-p і текст просто текст. І далі, щоб цей текст змінити у JavaScript, нам потрібно знайти цей DOM-елемент та замінити його текст. Робиться це наступним чином. Document, query selector, p. Так як в нас зараз один параграф, нам не треба створювати додаткові ідентифікатори чи класи. І тут використаємо метод innerText та вкажемо, наприклад, updated text. І бачимо, що коли ми перезавантажуємо сторінку,
ми завжди бачимо updated text, тому що цей JavaScript код виконується в той момент, коли сторінка завантажується. Якби ми тут поставили якийсь тайм-аут, то, звісно б, ми бачили цю зміну з затримкою. Але уявіть, якщо у вас велика розмітка, і вам дуже часто потрібно заміняти чи тег, чи атрибути, чи слухати певні івенти, наприклад, клік на кнопку, чи submit форми, чи що обрано в селекті, чи ми натиснули радіо кнопку чи чекбокс, або яке значення ми ввели до будь-якого інпуту. І повертаючись до початку, коли я сказав, що андерскор як шаблонізатор ми використовуємо виключно для того, щоб відобразити якісь дані, то з нокаутом, як шаблонізатором, у нас є додаткова змога зробити зв'язок між DOM-елементами та JavaScript кодом, де ми зможемо швидше та зручніше все оновлювати. І так як ми почали з тексту, пропоную ознайомитися з першим байдингом текст. Але щоб нокаут у нас запрацював, у JavaScript нам потрібно створити view-модель та викликати її. Давайте створимо функцію viewModel, залишимо тіло порожнім і виключимо функцію knockout apply bindings і виключимо конструктор нашої функції viewModel. А тут замість того, щоб писати наш текст між тегами, ми можемо скористатися атрибутом dataBind. Давайте видалимо наш текст. dataBind. І наш перший байдінг це буде текст. Тобто спершу ми пишемо сам байдінг, тобто ключем у нас буде сама назва байдінгу, тобто текст, а значенням буде зміна. Ми можемо також назвати її текст, але щоб було зрозуміліше, то це просто назва зміною. Давайте, певно, я поки що і так і залишу text var, щоб це було наглядніше. І якщо ми збережемо файл, в DevTools ми побачимо помилку, що text var is not defined. І це логічно, бо ніяку зміну text var ми ще не створили. Повертаємося до нашої view-моделі і створюємо зміну. This text var дорівнює текст. Зберігаємо, і ось тепер в нас зникла помилка, і виводиться той текст, який ми додали до зміни. Але є невелика проблема зв'язку нашої view-моделі у JavaScript та HTML-кодом, тобто view. Бо якщо ми захочемо змінити той текст, ми у темплейті нічого не побачимо. Давайте в цьому переконаємося і напишемо якусь функцію setTimeout. This text var дорівнює updated text. І зробимо зміну після однієї секунди. І додатково можемо ще вивести console.log. This text var. Зберігаємо. І бачимо, що в нашому HTML, тобто у браузері, оце значення текст, воно не змінилося. Але коли ми вивели console.log, то ми побачили змінене значення updated text, тобто те, яке ми на 5-му рядку заасайнили. Чому ж ми нічого не бачимо у HTML? Бо у нокаута є своя певна оптимізація, своя логіка, бо у нокаута є своя методика, як працювати з шаблонізатором, да й в цілому з цією бібліотекою. І нокаут нам каже, що ті значення, які ми хочемо змінювати, щоб побачити ці зміни у нашому HTML, ми повинні використовувати обсерви. І це буде виглядати наступним чином. Повертаємося до нашої view-моделі. І замість простого значення у вигляді рядку, тобто примітиву, ми привласнимо для зміни text var значення co-observable. Виглядає це наступним чином. co.observable і як значення текст. І таким чином ми створили функцію observable. Але так як це функція, ми повинні її викликати, щоб отримати значення з неї. І якщо ми не передаємо туди ніякі аргументи, це в нас буде getter, щоб отримати значення. А якщо ми будемо передавати всередину цієї функції при виклику якесь нове значення, це відповідно в нас буде setter. І ось тепер повертаємось на 5-й рядок. І тепер ми передаємо нове значення не за допомогою дорівнює, а викликаємо цю зміну як функцію і передаємо туди нове значення, наприклад, updated text. І відповідно на наступному рядку ми також повинні цю функцію викликати. Зберігаємо і бачимо, що під час зміни у setTimeout наш текст у темплейті, тобто у view, також змінюється. Власне, для цього нам і потрібні обсерви.
Насправді це і є вся концепція, яку ми можемо використовувати у Knockout.js. Тобто в нас є view, тобто HTML темплейт, є view-модель, де ми взаємодіємо з обсервами, значення з яких ми будемо виводити у view. Також ми пишемо додаткову логіку у вигляді додаткових функцій, можливо, колбеками на івенти, які ми розглянемо згодом. А що стосується самих моделей, це може бути будь-який JS-файл, який повертає нам об'єкт з набором методів чи даних, чи звичайна функція, яка відправляє будь-який AJAX-запит на API та повертає ці дані. І щоб цю логіку надіслання запиту написати саме у view-моделі, ми можемо винести її в окремий файл моделі. Але зараз ми не розглядаємо архітектуру, а працюємо саме з можливостями нокауту, які є з коробки. Тож тепер я просто пропоную ознайомитися з більшістю байдінгів, які ми будемо застосовувати для роботи. І перед тим, як переходити до інших байдінгів, хочу показати, що є альтернативний синтаксис. У випадку, коли нам не потрібні додаткові обгортки у вигляді DOM-елементів, ми можемо використовувати коментарі. Тож, наприклад, для байдінгу тексту ми можемо застосувати альтернативний байдінг, co-text, text, var. І закрити цей коментар /co. Зберігаємо і дивимося, що у нас утворилося у DOM-дереві. І у першому випадку в нас є tag-p параграф, а у другому в нас просто виводиться текст, який не має обгорток у вигляді спанів, параграфів, дівів та будь-яких інших елементів. Інколи це буває дійсно зручно. Але альтернативний синтаксис є не у всіх байдінгів. І наступним байдінгом пропоную розглянути bind.html. Він дуже схожий на текст, але дозволяє виводити додаткові DOM-елементи. Давайте повернемося у нашу view-модель. Це ми можемо видалити. А ось до text-var ми можемо додати якийсь тег. І зараз ми бачимо, що цей тег виводиться як звичайний текст. Наприклад, якщо б ми використовували якісь ескейпери, то у звичайному JavaScript ми б замість innerText використали б innerHTML метод, а тут нам буде достатньо замінити data-bind-text на HTML. Якщо за допомогою data-bind.html у нас все працює, але якщо ми захочемо використати цей самий байдінг для альтернативного синтаксису у коментарях, він може не спрацювати. І таким прикладом якраз і буде HTML. Давайте спробуємо замінити co-text на HTML. То, як ми бачимо, текст не з'явився, і в консолі у нас є помилка. Давайте перейдемо та подивимось. І нам нокаут повідомляє, що binding HTML не може бути використаний як віртуальний елемент. А віртуальний елемент це якраз і є коментарі. Тобто цей байдінг нам обов'язково потрібно прив'язати до якогось DOM-елементу. Span, параграф, div та інші. Наступним байдінгом хочу вам показати байдінг Attr, що означає атрибут, тобто взаємодія з атрибутами. І показати я його хочу на зображенні, тому давайте я скопіюю якесь зображення собі до директорії. Я, певно, створю собі новий таб, перейду знову ж таки до моєї директорії, де в main account, і скопіюю логотип, який я використовував в темі Magenta. І перекину його в поточну папку. Але щоб використовувати відносні шляхи, нам треба статік файли покласти до директорії public. Але так як ми її зараз ще не створили, то давайте якраз я і створю public і перенесу логотип до цієї директорії. Тепер можемо повертатися до нашого текстового редактору. Це видаляємо і створюємо зображення. src, logo svg. Від 100 і alt-текст у нас буде просто лого. Форматуємо, зберігаємо і бачимо, що логотип дійсно виводиться. Але ми написали це за допомогою звичайного HTML. І тепер те саме ми можемо написати за допомогою нокауту. Тож створимо ще одне зображення, використаємо data-bind, Attr. Але тут зверніть увагу, що у якості значення байдінгу можна передавати не тільки рядок, а ще й об'єкт. Тож я відкриваю об'єкт для атрибуту, і кожний окремий атрибут це буде окремий ключ цього об'єкту з певним значенням. Тож, повторюючи те, що ми написали зверху, нам потрібен ключ src зі значенням logo svg, далі width 100 і alt logo. І тепер бачимо, що у нас з'явилося два зображення.
І результат обробки цього байдінгу буде таким самим, як зверху ми написали у звичайному HTML. І як ви вже можете здогадатися, усі ці значення для ключів атрибутів, тобто src, width, alt, ми можемо записати у вигляді обсервів, перенести до view моделі і якось тим вже взаємодіяти. Все на свій розсуд. І якщо на початку ми розмовляли саме про якусь взаємодію, то давайте наведемо приклад того, як можна взаємодіяти з UI-елементами на певний івент. Наприклад, кнопки. І для них, відповідно, в нас є binding click. Створюємо кнопку. Data bind. Click. І якусь callback-функцію назвемо її onClick. І текст хай буде просто click. І далі, відповідно, нам цю функцію потрібно створити. І давайте заодно подивимося, які аргументи приходять в нашу callback-функцію. Для цього ми використаємо console log arguments. Клікаємо на нашу кнопку, переходимо до консоль і бачимо, що в нас приходить два аргументи. Перший це ViewModel, а другим Event. І це трохи відрізняє колбеки за допомогою нативних функцій, наприклад, addEventListener на клік, де першим аргументом якраз буде одразу Event. І в нокауті це зручно тим, що в callback-функцію на клік нам одразу приходить контекст нашої ViewModelі, тобто самий верхній this. Але саме у цьому випадку в нас перший аргумент ViewModel та контекст this будуть однакові. Давайте в цьому переконаємось. До function я додам ViewModel, Event, а цей рядок скопіюю і вставлю двічі. І тут я напишу this, а тут ViewModel. Зберігаємо, перевіряємо. І дійсно бачимо, що і в this, і в ViewModel нам приходить наша ViewModelь. Якби ми хотіли наблизитися до нативного варіанту, ми б могли написати наш байдінг трохи по-іншому. Давайте повернемося в наш HTML. Також скопіюємо цей рядок, але йдемо до callback функції. І ось тут пишемо function, куди приходить ViewModelь та Event. Відкриваємо нашу функцію і можемо просто викликати наш callback onClick і передати, наприклад, в нього тільки Event. Зберігаємо і бачимо, що якщо ми клікаємо першу кнопку, в нас двічі повторюється ViewModelь у this та у ViewModel. А на другу кнопку ми побачимо першу ViewModelь, так як в нас контекст не змінився, в нас все ще залишився this, тобто наша ViewModelь. А от першим аргументом замість ViewModelі нам вже приходить наш event, який ми вказали, то і ми отримуємо у цій зміні вже event. Іноді це також буває корисно. Коли я показував варіант SCO-Observe, тобто створювання обсервів, я показав це на примітиві, тобто рядку. Також, звісно, ці обсерви будуть працювати і на інші примітиви. Також як значення до обсервів можна передавати об'єкти, але з ними будуть певні нюанси. І перед тим, як переходити до об'єктів, хотів би розглянути масиви. Але для масивів є окрема функція, і називається вона Observable Array. Давайте створимо нову зміну. These items, observable array. І сюди ми можемо передати чи порожній масив, чи просто викликати цю функцію, і вона сама автоматично створить цей масив. А на функцію onClick ми будемо ще цей масив додавати. These items, push. І хай завжди буде item. І тепер у нашому view ми можемо ці айтеми виводити у якості списку. У data-bind, for each items, data-bind, text, data. І про контекст ми, звісно, будемо розмовляти окремо, але зараз варто запам'ятати, що for each може підміняти поточний контекст, і щоб отримати поточне значення цього контексту, ми можемо звернутися до нього за допомогою data. Зберігаємо, дивимось. Натискаємо на клік і бачимо, що дійсно в нас генеруються айтеми. Ще у for each доступна додаткова зміна, яка називається індекс. Давайте її також застосуємо. Але щоб отримати значення цього індексу, нам також треба викликати цю зміну як функцію. Перевіряємо.
І дійсно бачимо, що виводиться індекс поточного елементу в масиві. І тут також варто зазначити, що for each також має альтернативний синтаксис за допомогою віртуального елементу. Тож давайте це здублюємо. І тут відкриємо коментар co for each items і закриємо наш for each. Також за допомогою co. Зберігаємо, перевіряємо. І дійсно бачимо, що все працює так само. А ось з об'єктами трохи інша історія, і давайте її подивимось. Йдемо до нашої view моделі, цей рядок поки що видаляємо. І створимо нову зміну, назвемо її obj, тобто object. І як значення ми вкажемо co observable, і сюди вже передамо порожній об'єкт. Навіть давайте не порожній, а які значення ми тут напишемо. Наприклад, A1, B2. І тепер на клік ми будемо змінювати значення всередині цього об'єкту, який є observable. І робимо ми це за допомогою thisObj, викликаємо його, звертаємося до ключу A і вкажемо нове значення, наприклад, 2. Здублюємо цей рядок, а для B ми вкажемо нове значення, хай буде 3. І після того ми наш об'єкт законсолимо, щоб подивитися, що змінилося. Повертаємось до нашого view і просто виведемо кожну зміну як текст. Бачимо, що зараз в нас виводиться одиничка та двійка. Клікаємо, і у View в нас нічого не змінилося. Хоча, якщо ми подивимося до консоль, то бачимо, що значення оновилися. Тобто А стала двійкою, а в B з'явилося значення 3. Тобто, як ми і написали тут у 5 та 6 рядках. Але нокаут у своїх обсервах нормально відслідковує тільки саме примітиви. Чи масиви, якщо ми використовуємо метод observable-array. Але якщо ми використовуємо у якості обсервів об'єкти, нам потрібно дати знати нокауту, що щось ми змінили під час мутації в цих об'єктах. І нокаут має окремий метод value has mutated. І давайте спробуємо його застосувати. thisObj. Але зараз ми цей observe не викликаємо, а хочемо скористатися одним з методів, які є у прототипі. Тому пишемо далі value has mutated. І тепер ми можемо перевірити, як це працює. Натискаємо на кнопку клік і бачимо, що тепер observe з двійкою в нас оновився. Тобто з ключем A. Бо ми викликали метод value has mutated після того, як змінили значення для ключа A. Але до того, як ми змінили значення для ключа B. Тож для A ми побачили зміни, а для B ні. Хоча у консолозі ми бачимо зміни і там, і там. Тож в цілому, в принципі, можна так робити, щоб дати знати нокауту, що щось змінилося у ваших об'єктах, але я б радив використовувати обсерви тільки для примітивів чи для масивів. Якщо ж у вас є окремий об'єкт з даними, краще створити якусь нову зміну, де засетити значення саме з цього об'єкту, якщо, звісно, сам об'єкт не буде змінюватися, а тільки обсерв, тобто ця зміна. Далі не менш важливі байдінги – це умови, тобто if-else. Тож давайте трохи змінимо наш observe. І створимо якусь зміну, наприклад, isActive, де ми будемо показувати різний контекст, в залежності від того, чи активний в нас стейт, чи ні. А на клік ми будемо просто робити зворотні значення для цієї зміни. Тобто this isActive, знак оклику, щоб зробити реверсивне значення. І знову this isActive і викликаємо цей observe. Йдемо до нашого view і створюємо новий div dataBind if isActive. І тут так і напишемо isActive і закриємо. Скопіюємо цей рядок. Тут допишемо isNotActive, але у нокауту нема значення else. І в нас є два шляхи, як застосувати зворотню умову. Давайте знову здублюємо цей рядок. І в першому варіанті ми застосуємо if-not. Тобто нокаут має байдінг для зворотньої умови. І в цьому рядку нам більше нічого не потрібно робити. А ось в альтернативному варіанті ми можемо поставити тут знак оклику, але тепер вже нам потрібно цей observe викликати, бо ми хочемо зробити реверсивну умову саме на значення.
Зберігаємо і бачимо, що в нас виводиться два останніх блоки із Not Active. І тепер ми можемо клікнути на кнопку і побачимо, що в нас виводиться саме перший div і спрацьовує умова is Active. І власне по аналогії Knockout також має для if та if not альтернативний синтаксис за допомогою коментарів, тож також можете його застосовувати. Наступним байдінгом в нас буде event. Тобто це стандартні івенти, які є в JavaScript. На кнопку це буде, наприклад, клік. На input ми можемо застосувати focus, key-press, key-down, key-up. На селектор, радіобатони, чекбокси ми можемо застосувати event change. На будь-які блоки mouse over, mouse out та багато інших. І поки ми в нашому прикладі маємо кнопку, можемо замість байдінгу клік застосувати звичайний івент. І зробимо це наступним чином. Event click on click. Зберігаємо, дивимося. І все ще працює. Але єдине, що так як це вже нативний івент кліку, першим аргументом сюди нам буде приходити одразу івент, а не view-модель. Тож звертайте на це увагу. І якщо у нокауту є якийсь власний байдінг, наприклад, клік чи submit, то я радив би використовувати саме його. Далі можемо пройтись трохи по стилях та класах. І якраз зміна Observer із Active нам знадобиться. Давайте видалимо два останніх рядки. Текст змінимо на статус, а візуально будемо просто змінювати колір тексту. І застосуємо binding style, який ми можемо передавати CSS властивості. І для прикладу хай буде колір, тобто color. Викликаємо нашу зміну із Active, щоб отримати значення. І якщо значення буде true, ми покрасимо наш колір, хай буде forest green. А якщо ні, то tomato. Зберігаємо, дивимось. І так як нас за замовчуванням із Active False, то ми бачимо червоний колір, клікаємо і бачимо тепер зелений. Але писати стилі таким чином не дуже зручно, тому краще використовувати якісь додаткові класи. А CSS-властивості писати вже у CSS-файлах. Тож давайте ми оце трохи виправимо. Замість колір ми будемо додавати наш клас із Active, чи будь-який, який ви хочете застосувати. А відповідно, замість style ми використаємо CSS. Знову таки зберігаємо, дивимось на наш DOM-елемент. І зараз в нас на div немає ніяких класів. Натискаємо клік. Бачимо, що клас із Active дійсно додався. Знову клікаємо, він зникає. І ось таким чином вже значно зручніше з цим працювати. І ще один байдінг, який стосується оформлення, це байдінг клас, в який у якості значення потрібно передавати чи рядок, чи викликати функцію, яка буде повертати рядок. І давайте розглянемо останній варіант. Так, ми створили binding клас, передали в нього функцію getAdditionalClasses, і тепер треба цю функцію створити. Переходимо до нашої view-моделі і створюємо цю функцію. І хай в нас буде зміна з масивом класів. І будемо повертати просто classes, join і пробіл. І як ми бачимо, на нашому div з'явилися ці класи Custom 1 та Custom 2. Тепер давайте переходити до елементів форми і будемо знайомитися вже з декількома байдінгами. Ця функція getAdditionalClasses нам вже не знадобиться. А Observable is Active та функція onClick хай залишаються. Далі ми йдемо до нашої HTML розмітки і створюємо форму, в якій буде всього лише один input. Хай буде type text. І зараз ми нашу форму одразу бачимо. І так як ми розглядали байдінги if та if not, пропоную розглянути ще один байдінг visible. І тепер бачимо, що наша форма схована, але вона все-таки існує як DOM-елемент, але просто має стиль display none. І якщо ми натиснемо клік, тепер ми бачимо нашу форму, бо CSS-властивість display була видалена. І так повторно ми можемо
сховати та показати поточний елемент. І коли ми робимо такі форми, які показуються на клік чи на будь-яку іншу дію, було б зручно, коли ми натиснули цю кнопку, щоб при показі форми фокус одразу переміщувався на перший інпут, який з'явився. І звісно, ми ж могли б у DOM-дереві знайти цей інпут елемент і викликати метод focus. Але у нокауті попіклувалися і про це, то в нас є додатковий binding hasFocus. Давайте його одразу і застосуємо. І створимо новий observe, назвемо його Focus. Повертаємось до нашої view-моделі, копіюємо цей рядок, замінюємо назву наступною зміною. Йдемо до нашої функції callback, тобто onClick, і тут можемо дописати додаткову логіку. Якщо наша зміна isActive має значення false, то ми нічого не будемо робити. Повертаємось з цієї функції. Але якщо зміна isActive має значення true, тоді ми можемо засетити значення true також для нашої зміни isInputFocused. Зберігаємо і дивимося, як це працює. Клікаємо і одразу бачимо, що наш інпут у стані фокусу. Насправді дуже зручно, особливо, що стосується accessibility, і особливо, якщо ця форма знаходиться у модальному вікні. Тоді це може бути значно зручнішим для користувачів. І так як ми вже створили інпут, давайте розглянемо наступний байдінг, який називається TextInput. Він дозволяє одразу записувати до певної зміною з обсервом значення, яке було видано до поточного інпуту. Давайте повернемось до нашої view-моделі. І створимо нову зміну, назвемо її InputVal, тобто Input Value. І тут у нас буде порожній рядок. Повертаємося до View, і тут можемо дописати TextInput, InputVal. Зберігаємо. І в принципі зараз ми нічого не побачимо, бо ми просто будемо вводити текст, але ніяких консольлогів ми не виводили, то можемо зробити наступним чином. Повертаємося до view-моделі. І в умові, де в нас форма не активна, тобто ми її сховали на клік, ми можемо очищати значення інпуту, бо все одно його ніхто не використав. Тож, у InputVal ми знову ж таки передаємо порожній рядок. І ось тепер ми це можемо перевірити. Клікаємо, вводимо якийсь тест, знову клікаємо і бачимо, що в нас інпут очистився після цього. У певних ситуаціях це також буде дуже зручно. Далі пропоную розглянути взаємодію з чекбоксами або радіобатонами, але knockout binding в них один той самий – checked. Давайте, певно, зайве ми зараз видалимо. І зробимо якусь зміну. Хай буде isSubmitAllowed. Далі йдемо до нашого view. DataBind для форми ми можемо залишити порожнім поки що. Type чекбоксу замінити з тексту на checkbox, тобто type інпуту. І тут застосовуємо наш binding checked і нашу зміну isSubmitAllowed. Зберігаємо. І зараз, коли ми будемо тицькати на цей чекбокс, звісно, нічого не зміниться, але насправді в цьому обсерваблі буде перезаписуватися значення. І щоб то побачити, пропоную створити ще одну кнопку і назвемо її Submit. Так як Type Submit він за замовчуванням стоїть, то можна його не вказувати. Але тут можу одразу вас познайомити з додатковим байдінгом, навіть з двома Enable та Disable. Вони абсолютно рівнозначні, але залежать від умови, яка вам зручна. Давайте скористаємося Enable, і тут знову ж таки використаємо наш binding і SubmitAllowed. Точніше не binding, а нашу зміну. І хай буде просто Submit. Зберігаємо, дивимось. І бачимо, що зараз наша кнопка у вимкненому стані, тобто має атрибут Disabled. Якщо ж ми натиснемо цей чекбокс, цей атрибут зникає. І так буде кожного разу. Часто такі чекбокси роблять у формах, коли ви повинні натиснути, що погоджуєтесь з умовами. І зворотня ситуація для такого ж самого байдінгу Disable. І бачимо, що стан цих кнопок буде зараз змінюватися. Щоб зробити однаково, як з умовами if, ми можемо викликати знак оклику і викликати цей observe як функцію, тобто, щоб отримати значення. Зберігаємо, дивимось, і зараз вони будуть в однаковому стані.
І звісно, ви б могли використати binding attr, тобто атрибути, і всередину об'єкту передати ключ, disabled, наприклад, і там прописати цю умову. Але з нокаутом таким шляхом не варто йти, бо іноді бувають проблеми з цим. І якщо є binding, enable та disable, краще використовувати саме їх. Далі давайте розглянемо селекти та як динамічно підставляти опції. Так, кнопка нам одна знадобиться, скопіюємо її і вставимо нижче. А ось ці можемо видалити. Та select, в принципі, також, тобто input. І замість інпуту ми якраз і будемо додавати select. Select data bind. І тут звичайний binding options. І зміну ми також можемо назвати options, щоб нічого не вигадувати. Закриваємо наш select. І відповідно самі опції ми не будемо тут прописувати в HTML. А ось для кнопки в bind ми повернемо функціонал на клік. У view-моделі ми створимо зміну options. І це в нас буде масив. І на клік ми будемо додавати додаткові опції. This, on click, function, this options, push. І тут зверніть увагу, що ми не викликаємо цей observe, а просто використовуємо метод, який доступен у його прототипі. І тут хай буде option. Тобто довжину масиву ми додаємо 1, щоб мати різні назви опшенів. Зберігаємо. І зараз у нас ніяких опшенів немає. Якщо ми тицнемо декілька разів клік, то бачимо, що ці опції додалися. Давайте попередньо ми якісь дефолтні значення все ж таки вкажемо. І тепер бачимо, що в нас є дві опції. І далі можемо додавати їх до нескінченності. І далі можемо додавати їх до нескінченності. І далі можемо додати їх безліч. І зараз ми бачимо, що коли ми створили масив опшенів, то перший у нас обирається, звісно, той, який є першому масиві. Але давайте спробуємо це змінити. Давайте створимо нову зміну. This selected option хай буде. І тут ми можемо вказати ім'я цього опшену. Хай буде option 2. Якщо ви плануєте це значення динамічно змінювати, то, звісно, загортаєте його до co-observable. Тобто робите observe цією зміною. Повертаємося до нашого view. І тут вказуємо value, selected, option. І бачимо, що тепер в нас буде за замовчуванням обраний саме Option 2. Можемо декілька разів оновити і дійсно бачимо, що нічого не змінюється. Також у нас масив опшенів може бути не тільки масив з рядками, а ще й масив з об'єктами, де окремо вказується name, а окремо value. Давайте розглянемо і такий варіант. Тож переходимо до нашого Vim, тобто редактору коду, який ви використовуєте. Хай буде value 1 та label option 1. І зробимо ще один об'єкт. Ще раз value 2 та label option 2. Зберігаємо. І тепер бачимо, що в нас значення object, тому що ми в опшенах нічого не змінили. Тобто в наших байдінгах. Тож повертаємось до нашого view. І тут нам треба ще дописати options text. Це буде в нас лейбл, тобто ключ у нашому об'єкті в масиві, де ми вказуємо саме ім'я нашого опшену. І options value у нас буде value. Зберігаємо. І тепер бачимо, що... І тепер, якщо ми подивимось на розмітку, то дійсно бачимо, що як value для опшена в нас вказується те, що ми вказали саме у ключу value. А як значення, тобто лейбл, чи ім'я нашого опшену, ми беремо якраз із лейблу. І додатково хочу показати ще один binding. Замість value використаємо options caption. Хай буде зміна просто caption. Як значення можемо вказати щось на кшталт select option. І змінимо назву нашої зміни selected option на caption. Зберігаємо, дивимось.
І дійсно бачимо, що тепер опис працює. І тут створився додатковий option, який буде першим. І останній байдінг, який пов'язаний саме з опшенами для селекту, це Options After Render. Давайте його допишемо в кінці. І тут нам потрібна назва функції, яка буде спрацьовувати як callback. On Option Render. Повертаємося до нашої view-моделі і створюємо нову функцію On Option Render. І як аргумент функції нам буде приходити DOM-елемент, який був згенерований, саме поточний option. Зверніть увагу, що ми тут отримуємо не всі опшени, коли вони були відображені, а кожний окремо. І можемо вивести console.log, щоб це перевірити. Відкриваємо нашу консоль і бачимо, що кожен option у нас виводиться окремо, тобто окремим викликом нашої функції onOptionRender, включно з тим опшеном, який в нас грає роль placeholder. З селектом та опшенами на цьому все, але поки в нас ще створена форма, давайте розберемося з останнім байдінгом, який з цим пов'язаний, це Submit. Давайте повидаляємо зайве. Назвемо наш новий метод onSubmit. А далі нам залишається замінити тільки аргумент option на form. Повертаємося до view моделі. Перенесемо нашу кнопку туди. Тільки DataBind нам вже не потрібен буде. І тут пропишемо binding submit on submit. Зберігаємо, перевіряємо. І дійсно бачимо, що на клік ми отримуємо нашу форму DOM-елемент у callback функції onSubmit. А сам submit не відбувся, тобто ніякого редиректу не було. І тут ми можемо відправляти чи AJAX, чи на нашу форму дійсно виконати submit вже за допомогою методу submit. І що стосується альтернативного синтаксису, як на прикладі з байдінгом click, ми можемо також одразу викликати callback функцію і власноруч викликати onSubmit. Робиться це наступним чином. Function, form. І зараз ми можемо побачити, що в принципі нічого не змінилося. Далі хочу познайомити вас з кастомними байдінгами, тобто створення власних. І можемо розглянути приклад, який був реалізований в другій Magento. Це Binding After Render. Він створений для того, щоб ми могли отримати наш поточний елемент після рендеру. Дуже схоже на те, як ми отримуємо форму на Submit, але це відбувається тільки коли спрацьовує івент Submit для форми. А ми зробимо так, щоб наш Binding спрацьовував, коли саме наш елемент з'являється на сторінці. Тож давайте тут зайве видалимо і створимо просто div DataBind і назвемо наш Binding After Render, так само як і у Magento. І якусь callback функцію хай буде onElementRender. І закриваємо наш div. Йдемо до нашої view моделі, замінюємо onSubmit на onElementRender, а form на element. Далі нам потрібно створити сам байдінг. І для цього ми використаємо knockout, метод binding handlers. І сюди ми додаємо новий binding after render. Це в нас буде об'єкт з двома методами init та update. Але update в даному випадку нам не потрібно використовувати, бо ідея цього байдінгу тільки щоб він спрацьовував на init, тобто на рендер. Тож використовуємо наш метод init, і цей метод буде отримувати 4 аргументи: element, value accessor, all bindings та view модель. І тепер нам потрібно викликати value_accessor як функцію. І ще раз ми його викличемо за допомогою методу apply, де поточним контекстом ми передамо view модель, поточну, на якій буде застосовуватися цей байдінг. І далі, як аргументи для callback функції, ми сюди будемо повертати елемент, тобто як ми повертали форму на submit. І про всяк випадок ми окремим аргументом передамо view модель також, яку, власне, тут і отримаємо.
Зберігаємо, і тут дійсно бачимо, що нам повертається наш div, на якому ми застосували binding after render. І першим аргументом нам повернувся елемент. А другим буде поточний контекст view-модель, але він насправді не обов'язковий, бо ми зробили apply на цю саму view-модель, тобто поточний контекст this у нас буде такий самий, як і наша view-модель. Що стосується обсервів, я казав, що вони працюють як getter, так і setter. Тобто ми можемо передавати у цю функцію якийсь аргумент, яке буде новим значенням, чи просто викликати observe, щоб отримати значення, яке присутнє в ньому, і це буде наш getter. Але є ще додаткова фіча, тобто третій варіант, як взаємодіяти з обсервами, це subscribe. Тобто ми маємо можливість підписатися на обсерви, а точніше на зміну значення в них. І давайте перевіримо, як це працює. Спочатку ми створимо декілька обсервів. Так, ми створили три змінних обсервів. Перший з примітивним значенням, другий це observable array, щоб підписатися на масив. І третій observe буде для об'єкту, на який, як ми пам'ятаємо, потрібно викликати метод valueHasMutated, щоб view побачила зміни у view-моделі. І після створення цих обсервів ми тепер маємо змогу підписатися на зміни в них. Тож давайте напишемо this primitive observable, subscribe. Тут у нас буде value. І створимо якийсь console.log string value. Зробимо це саме для останніх двох обсервів. Це буде array observable, subscribe. Та на об'єкт. І давайте спочатку виведемо консоль-логи для дефолтних значень. Для цього використаємо console, group, default values, console.log, string, this primitive observable, console.log, array, this array observable, і console.log, object observable. І ми повинні закрити нашу групу. Console, group, end. І тут можна прибрати цю зірочку. Випадково її поставив. І тепер у нашому методі updateObservables ми можемо оновити значення цих обсервів. This primitive observable ми вкажемо updated value. This array observable ми можемо додати новий item. А в this object observable ми можемо створити новий ключ зі значенням 3, але не забуваємо, що після цього нам треба викликати метод valueHasMutated. Зберігаємо та дивимося, як це працює. Спочатку в нас є рядок зі значенням default value, є масив з двома айтемами item1 та item2, і в нас є об'єкт з ключами A та B зі значеннями 1 та 2. І давайте тепер натиснемо Update, і ми бачимо консоль-логи, які спрацювали якраз по нашій підписці, де ми на зміну окремого значення, окремого обсерву, маємо окремий консоль-лог під кожний з них. І тут ми бачимо Updated Value, бачимо Array, де з'явився item 3, та об'єкт, де з'явився ключ C зі значенням також 3.
Підписки в роботі дуже часто потрібні, нам потрібно підписуватися на значення. В минулих відео ми розглядали, наприклад, Customer Data, де ми отримували секції як обсерви, і ми повинні були чи викликати їх, щоб отримати значення, чи підписатися, щоб постійно мати оновлення цих змінних. Але як ви можете побачити, нічого складного цими обсервами та підписками немає. Коли ми працюємо з обсервами, не менш важливо мати якісь інструменти для оптимізації. І для цього в нокауті є два методи: це Computed та Pure Computed. І я пропоную спочатку розглянути останній, а потім я поясню, в чому полягає різниця між ними. Для цього прикладу я створю декілька інпутів. У нас буде один інпут для імені, а другий інпут для прізвища. Тож створимо ще один. І ще ми будемо виводити текст, який буде об'єднувати first name та last name, щоб ми могли відобразити повне ім'я. І для цього створимо новий параграф. І далі йдемо до нашої view-моделі і створюємо два обсерви: first name та last name. Якби в нас не було інших інструментів, нам довелось би підписуватися окремо на обсерви first name, last name, якось їх компонувати, щоб отримати третій обсерв, де ми будемо мати повне ім'я. Але на щастя, ми маємо зручніший варіант. Тож ми створюємо нову зміну Customer Name. І тут застосуємо новий метод Pure Computed. Аргументи callback функції нам тут ніякі не потрібні. Ми просто будемо повертати рядок зі значенням зміни this first name, викликаємо, щоб отримати значення, та this last name. Також викликаємо. Але така функція вже буде мати власний контекст, і в такому разі ми отримуємо помилку, бо first name та last name не будуть знайдені у поточному контексті this. І щоб до функції Pure Computed та Computed додати її контекст, ми можемо тут вказати this. Нічого складного, зберігаємо, дивимось і давайте спробуємо оці поля щось ввести. І тепер давайте замінимо Pure Computed просто на Computed. Зберігаємо, знову пробуємо. Як ми бачимо, все працює так само. Так чому ж тоді полягає різниця між цими двома методами Computed та Pure Computed? Різниця насправді дуже проста і зрозуміла. Pure Computed ми повинні використовувати тільки тоді, коли ми просто викликаємо якісь інші існуючі обсерви і не змінюємо їх. Тобто ми просто отримуємо значення з них і якось з ними взаємодіємо. Наприклад, повертаємо, як ми зробили це з обсервами first name та last name. Ось якби був якийсь третій обсерв, і ми по тілі функції Pure Computed захотіли б змінити значення ось цієї третьої зміни, тоді варто використовувати Computed, бо ви можете отримати якісь несподівані результати. Тож давайте для прикладу створимо ще якусь зміну. І ось у нас є додаткова зміна cardholder, і ми також будемо виводити окремий текст під неї, але її значення ми будемо змінювати у тілі callback функції Computed. І ось тепер, коли ми будемо вводити щось до інпутів,
ми маємо observe customer name, який складається за допомогою функції computed, і тоді б для неї ми могли використовувати pure computed. Але так як ми в тілі функції ще змінили окремий обсервер, який не грає ніякої ролі в результаті, який повертається з цієї функції, в нашому випадку це cardholder, то тоді pure computed ми повинні замінити на просто computed. Не така велика різниця і запам'ятати її досить легко. Тепер хочу повернутися до прикладу з forEach та кнопкою Click, на якому ми будемо розбиратися з поточним контекстом всередині forEach, та що робити, якщо в нас декілька рівнів цієї вкладеності і в нас будуть різні контексти на кожному з них. Та які в нас є варіанти, як це трохи дебажити. В цьому прикладі ми маємо зміну collections, яка є observable array, і в якості кожного айтему в цьому масиві це буде ще один масив, щоб ми могли зробити декілька forEachів, тобто декілька вкладеностей з циклами. А кнопка onClick нам буде просто виводити console log. Але цю кнопку ми будемо намагатися натиснути в різних контекстах. Що ж, давайте почнемо з простого. Як ми бачимо, зараз у нас є тільки один forEach, який виводить collections, і на кожній ітерації ми у якості тексту виводимо дейту. І як ми бачимо, в першій ліжці нам дата вивела item 1 та item 2, хоча ми бачимо, там був масив. Воно, певно, перевело цей масив просто до рядку за допомогою join. І якщо ми зараз натиснемо клік, у консолі ми побачимо, що цей клік спрацьовує. А ось тепер давайте спробуємо розкоментувати цей рядок. То тепер ми отримуємо помилку, бо ми намагаємося знайти функцію onClick на шостому рядку всередині forEach, а так як в нас змінений контекст, цю функцію Knockout вже не може знайти. І це, в принципі, логічно. Тож давайте спочатку я вам покажу, як легко можна дебажити. Давайте скопіюємо цей рядок. І ось так просто ми можемо до тексту додати console log. І ми бачимо, що на кожній ітерації нам data повертає масив. Але другої ітерації не сталося, так як знову ми загубили контекст для методу click. Тож давайте ще раз дублюємо цей рядок, але на цей раз замінимо data на контекст. Зберігаємо. І тепер ми можемо побачити усі зміни та їх значення у поточному контексті. І ось ми бачимо, що data нам повертає поточний масив. Індекс – це спеціальна зміна зі значенням функції, яку ми можемо викликати, щоб отримати індекс поточній ітерації. А ось саме цікаве – це наступна зміна parent. І тут ми бачимо, що якраз ми отримуємо нашу view модель, де є observable collections та функція onClick. І дуже схожа зміна з нею – це parents, але тут ми отримуємо масив. І рівень вкладеності буде зворотньо залежати від того, на якому рівні зараз ми знаходимося. І додаткова зміна root завжди нас буде повертати до поточної view моделі, навіть якщо рівнів контексту в нас буде дуже багато. Що ж, тепер, щоб виправити нашу помилку, нам достатньо до функції onClick додати зміну parent, яка, як ми бачимо, відсилає нас до поточної view моделі. Зберігаємо. І тепер бачимо, що дійсно помилка виправилася. І яку б кнопку ми зараз не клікнули, ми будемо завжди бачити console log click. Давайте трохи ускладнимо наш приклад. І так як ми на кожній ітерації знову ж таки отримуємо ще один масив, всередині ліжки ми можемо створити ще один список. Зберігаємо. І ось ми бачимо, що тепер в нас кожна ітерація виводить наш масив. Єдине що, я забув додати ліжко до нашої розмітки, тож давайте це зробимо. Ось тепер виглядає краще. І тут ми бачимо, що в нас була улка з forEach collections, яка повертала нам ще один масив. І потім в цьому масиві ми маємо по елементу, генеримо улку, і для кожного елементу в нас буде по однієї ліжці. І тут так само. Тепер давайте подивимося, що нам повертають зміни. Тут також data – це рядок, але parent нам повертає масив. А ось parents нульовий, тобто якщо йти знизу до верху, у нас перший parent буде мати таке саме значення, як зміна parent.
parent, тобто поточний наш, а вже наступний буде нас повертати до нашої view моделі, так як більше вкладеності ми не маємо. Якщо б ми мали, то була б ця вкладеність в масиві трохи більша. І root нас знову ж таки повертає до самого головного контексту, і ми отримуємо нашу view модель. Можемо клікнути на наші кнопки. І тут ми бачимо, що ми не отримуємо console log, але і помилок не було. Щодо помилок, це справді дивно, але ось як виправити проблему з тим, що кнопки не працює, у нас є декілька шляхів. Ми можемо здублювати цю кнопку. Тут parent замінимо на root, а тут parent на parents. І нам потрібен індекс 1, тобто на 2 рівні вище, бо нульовий parent буде нас повертати до data. Зберігаємо, дивимось, натискаємо на клік. По першій кнопці нічого не відбувається, бо я випадково не натиснув Enter. Давайте ще раз повторимо нашу команду. І ось тепер повинно працювати. Тож насправді добавити контекст дуже легко, просто використовуєте для байдінгу текст console.log і передавайте туди контекст. І в поточному контексті ви швидше зможете зрозуміти, що саме і куди вам треба передати, змінити, щоб не мати головного болю. І поки ми тут маємо форічі, хочу показати вам ще додаткові аліаси на кожну ітерацію. Окрім зміни observe, ми можемо сюди передавати ще об'єкт до форічу. У якості data ми якраз і можемо вказати наш масив, тобто collections, але додатково ми ще можемо вказати as, тобто alias, і створити додаткову зміну, до якої ми можемо звертатися, щоб отримати результат ітерації. І хай тут буде collection. І давайте законсолимо результат. Context console.log, спочатку data, здублюємо, а тут у нас буде collection. Зберігаємо і бачимо, що в нас у зміні data і у collection значення однакові. Тож тепер так само ми можемо зробити для наступного форічу. І тепер у другому форічу замість data ми також можемо звертатися до айтему, тобто до аліасу as item, який ми створили до цього. Але як ви бачите, в цьому нема великого сенсу, бо результат буде однаковий. Але щоб полегшити роботу з контекстом, у нас є ще така опція видалити контекст для поточного форічу. І там, де ми прописували аліаси, ми можемо вказати ще no child context. І тут значення true. Так само ми можемо зробити для першого форічу. І ось тепер ми бачимо, що у наших аліасах ми отримуємо результат поточної ітерації, а ось контекст буде залишатися на самому високому рівні, тобто наша view модель. І там, де в нас були приклади з кнопками, то тепер ми можемо ось цей root повністю видалити. Зберігаємо, натискаємо клік і бачимо, що console.log спрацьовує, тобто ми не загубили контекст, ніяких помилок в нас немає. І ось так легко можна з цим працювати. І погодьтеся, занадто багато тут дебажити навіть не треба. Достатньо вивести одну зміну контекст і швидко зрозуміти, де ви могли помилитися. В наступному відео ми будемо переходити до архітектури UI-компонентів в Magento, де в нас на сторінці може бути дуже багато UI-компонентів. Відповідно, кожний UI-компонент – це view-модель нокаута. І давайте подивимось, які в нас є варіанти, якщо ми хочемо, наприклад, розбити нашу логіку на декілька view-моделей. Тож для цього я створю input. І передам туди зміну обсерву парам. І ще я хочу створити button. На клік я буду виконувати функцію search. І тепер переходимо до нашого JS файлу. У нас тут є одна view-модель. Давайте її здублюємо. Тут я назву її viewModel 1 і створю observe з паром. І тут буде порожній рядок. А тут я створю функцію thisSearch, яка поки що нам буде виводити тільки console.log.
І відповідно, там, де ми робимо Apply Bindings, ми повинні двічі викликати наші view-моделі. Тут ViewModel 2, а тут буде ViewModel 1. І ось тепер ми бачимо, що, наприклад, для Text Input Param в нас ніяких помилок немає. А чомусь на Click Search вона з'явилася. І це пояснюється тим, що в межах одного темплейту в нас буде спрацьовувати тільки перша view-модель. І так як в першій view-моделі в нас немає ніякої функції з Search, відповідно ми і маємо таку помилку. І щоб позбутися такої проблеми, ми можемо розділити нашу HTML розмітку на декілька скоупів. Давайте це зробимо. І тут я отримав помилку на 4-му рядку. Ось тепер зберігаємо. Ось тут цікаво, то я ще й забув закрити тег батон. Таке також трапляється. Так, тепер розмітка у нас з'явилася, все добре. Єдине, що там, де ми виконуємо Apply Bindings, нам потрібно ще тут вказати DOM-елемент, до якого ми хочемо прив'язати поточний байдінг. І тут ви можете зробити getElementById, querySelector, чи просто вказати ID, бо це значення буде шукатися об'єкту window, і він його знайде. Тож, ми тут вказали scope 1, а тут ми вкажемо scope 2. Зберігаємо, дивимось. Мало б усе працювати, але на 4-му рядку я забув вказати ім'я view-моделі ViewModel 2. Ще раз зберігаємо, дивимось. І знову маємо помилку Search is not defined. Давайте ще раз подивимось, чому саме. Можливо, я не зберіг HTML файл. Давайте ще раз збережемо. Так, помилка пішла. Але ось тепер головна проблема. Як подружити наші view-моделі, щоб ми могли одне значення з однієї view-моделі перенести в іншу view-модель. Бо вони ніяк між собою не пов'язані. І ось в цьому і полягає головна проблема, що в архітектурі нокауту, в принципі, нема таких інструментів, які б могли нормально вирішувати цю проблему. Тому те, як архітектурно зроблено в Magento, воно насправді не так і погано, хоч і складно. А саме в нашому прикладі ми можемо зробити ось таку штуку. Занести результат виклику конструктора нашої view-моделі в окрему зміну. Наприклад, VM1 new ViewModel1. І тепер ми можемо звернутися до змінної param, яка належить до першої view-моделі, у другій view-моделі. А ще краще, якщо ми підпишемось на зміну і будемо завжди отримувати у другій view-моделі результат оновлення в першій view-моделі. Тож давайте у console.log ми просто викличемо this_param, щоб перевірити, яке значення було введено. А тут створимо ще одну зміну this_param, таку саму. Observable. Але ми підпишемось у першій view-моделі на param. І будемо оновлювати вже нашу локальну зміну param і передавати туди value. Зберігаємо, дивимось. Ми сюди щось ввели, тест, search, і ми отримуємо це значення. Бо коли ми вводили текст, ми завжди отримували у першій view-моделі результат вводу до нашого обсерву, так як воно має безпосередній зв'язок. А потім ми підписалися на ці змінні у першій view-моделі, в нашій другій view-моделі. І результат оновлення ось цього обсерву ми заносимо до нашого локального обсерву з this_param. І таким чином отримуємо результат. І тепер ми можемо відправляти Ajax чи щось на кшталт того. Як альтернативний варіант, що ми можемо мати, це створити об'єкт саме вже в моделі, де ми можемо створити обсерв, який буде належати декільком view-моделям. Давайте спробуємо це застосувати. І тут з this_param ми можемо звертатися до нашої моделі, до її ключа param, але зверніть увагу, що тут ми не будемо її викликати, щоб отримати значення. Ми просто робимо зв'язок до цього обсерву. Тепер це ми можемо видалити. Тут ми робимо те саме. Підписка нам також не потрібна. Зберігаємо, дивимось. Знову вводимо сюди тест, search, і ми отримуємо це значення. І щось вже на кшталт цього ми можемо робити в Magento, бо ми, звісно, можемо створити просто звичайну модель, об'єкт, який повертається, використовувати його за допомогою require_define у різних функціях, у різних JavaScript файлах, та таким чином робити зв'язок до наших локальних змінних. Але, звісно, в Magento є інструменти і краще.
І останнє, що я можу показати, це реєстрацію компонентів в загальний такий пул, але насправді ту проблему, яку я показав, він зовсім не вирішує. Бо з ним складно отримати якісь компоненти, якось в них прив'язатися, мати якісь доступи, щоб витягнути значення зміною чи підписатися на неї. Тож я можу показати, що ви просто мали уявлення, як це працює, але нічого додаткового ця інформація в собі нести не буде. Тож у нашому view ми можемо замінити усі діви на темплейт, а далі створити два діви, де ми передамо binding компонент. Нехай тут буде custom 1, та такий самий custom 2. Зберігаємо, йдемо до нашого вже JS файлу. І тут виконуємо components, register, вказуємо назву, наприклад, custom 1. І тут об'єкт з опціями. Тут у нас буде viewModel, але ми не викликаємо. А в якості темплейту ми можемо передати просто рядок як HTML розмітку, а можемо вказати елемент, тобто ID елементу, по якому його можна знайти. І тут нас цікавить елемент scope 1. Тепер ось це ми можемо здублювати і замінити одиничку на двічку. А apply bindings ми можемо викликати взагалі без аргументів. І тільки один. Тож це видаляємо. Ось таким чином. І тепер бачимо, що в нас працює все так, як і раніше. Тож давайте тепер ще раз подивимось на нашу HTML розмітку. Ось така ось історія. Сьогодні ми познайомилися з чистим нокаутом, а далі будемо розглядати, який нокаут є у Magento і чому нокаут та UI-компоненти це не зовсім одне і те саме. Будемо дивитися на архітектуру його підключення, які задачі це вирішує, та познайомимося з розширеним синтаксисом та додатковими байдінгами. Також хочу нагадати, що ви можете підписатися на телеграм-канал, щоб нічого не пропустити, а також на телеграм-групу, щоб ставити питання, які вас цікавлять та турбують. А також буду вдячний кожному за донат. Усі реквізити є в описі до відео, а ось QR-код на гривневу банку. Та в кінці курсу 50% буде відправлено на підтримку ЗСУ. Слава Україні! Па-па!